Привіт, я Олег Крештопа, і це історія для дорослих. Діти, краще не дивіться, бо зараз буде про футбол. Якби я не подався у письменники та журналісти, то точно став би футболістом. А ви любите футбол? Ні? Все одно не поспішайте перемикатися, бо цей випуск про футбол і політику. Бо що б там не казали у FIFA та UEFA про футбол поза політикою, навіть історія з формою збірної України на Євро-2020 доводить зворотнє. Тут немає ніякої новизни. Новизни ніякої тут немає. Ну, слава Україні! Героям слава! Відколи з'явився футбол, він завжди був елементом політики. Через нього навіть починалися і переривалися війни. І цю історію я вам зараз коротко розкажу. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, пропоную вам зробити це просто зараз. А в описі до відео ви знайдете посилання на картку та Patreon, через які зможете нас підтримати, щоб мати змогу більше дізнаватися про історію. Почнемо з казочки різдвяної. Отже, 1914 рік. Перша світова війна. Бельгія, містечко Іпр. Те саме, де вперше було використано хімічну зброю. І от на святвечір втомлені бійці по обидва боки лінії фронту замість стріляти починають колядувати. Це українська колядка. Нині Рождество. Потім вони виходять з окопів, обмінюються подарунками та цигарками. Врешті хтось дістає м'яча і починається футбол. Тобто те, що отримало в історії назву Різдвяного перемир'я. Ось це пам'ятник на згадку про ті події. А ось найвідоміше фото, яке начебто мало підтверджувати факт Різдвяного перемир'я та спільного футбольного матчу. Утім, найімовірніше, на цій світлині грають лише англійці. Історики майже впевнені, матч між німцями та британцями – красивий міф. Перемир'я справді мало місце, а от футбол – навряд чи. Лише у декількох листах згадується про те, як солдати покопали ногами консервні бляшанки. А це не зовсім футбол. Врешті, футбол – це все ж таки більше про боротьбу і суперництво, а не про мир. Це 1934 рік. Другий чемпіонат світу з футболу в Італії. Дуче Беніто Муссоліні особисто присутній на всіх матчах. І, звісно, на фіналі. Куди не пробитися, італійці просто не могли. За перемогу на турнірі футболістам пообіцяли шалені премії. А от за поразку – репресії і тюрму. Фінальний матч Італія-Чехословаччина обслуговував шведський суддя Іван Еклінд. Він прославився тим, що у півфіналі віддав гольовий пас італійському футболісту. Тож не дивно, що Італія перемогла і у фіналі. 2-1. Футбол поза політикою? Йдемо далі. Рік 1952. Збірна Радянського Союзу з футболу вперше в своїй історії бере участь у міжнародному турнірі – Олімпійських іграх. Уже в 1/8 фіналу у радянських спортсменів принциповий суперник – збірна команда Югославії. Однак тамтешній вождь Йозеф Броз Тіто вирішив не коритися Сталіну і ще в 1949-му розірвав стосунки з Радянським Союзом. Тож матч був не просто футбольним, а політичним суперництвом країн. Радянські футболісти почали гру провально і програвали 5-1. Після накачки від тренерів вони зуміли неймовірне – зрівняли рахунок 5-5. А це означало перегравання, додатковий матч. Через день Югослави були на голову сильнішими. 3-1. Ось фрагменти цього матчу. Почали свою другу таксицю та Йош Веті Міланом і Желєм довго не побидів у екіпу побити з Йош Веті результатом у головіма. Ему как ось обвіяла та велика ігра. Звісно, Сталін був незадоволений. Він викликав головного по репресіях Лаврентія Берію і запитав, що роблять з воєнною частиною, яка загубила свій прапор. Розформовують.
відповів Лавренті. На щастя, футболістів нікого не розстріляли і навіть не посадили в ГУЛАГ. А могли ж. Збірна Радянського Союзу просто на кілька років зникла з футбольного життя. А ще було повністю розігнано команду армійців, яку призначили винною за поразку. Якщо ви ще не бачили наше відео про Сталіна, обов'язково його подивіться. І, нагадую, підписуйтесь на наш канал. Зробимо історію великою разом. А замість перерви на рекламу, відволічемося на щось веселе. Це чемпіонат Кореї з футболу. Південної, не північної. За правилами фейерплею, одна з команд має повернути м'яч іншій. Проте футболіст перестарався з силою удару і забив випадковий гол. Щоб виправити несправедливість, гравці у синіх футболках одразу ж розступаються перед суперниками, даючи їм можливість забити гол у відповідь. Але воротар та один з захисників, здається, нічого не чули про фейерплей, чесну гру і справедливість. Ну, цю задачу ніхто не об'яснив руському вратарю і одному із защитників теж руському. Виявляється, вони росіяни. Ну, тепер усе зрозуміло. Та повернімося до футбольних воєн. Цього разу буквальних. У 1969-му футбольне суперництво Сальвадору та Гондурасу, це Центральна Америка, переросло у справжню війну, яку так і назвали футбольною. Ось цей гол на останніх секундах матчу Гондурас-Сальвадор став вирішальним. Не лише у футбольному плані Гондурас переміг 1-0, але й у політичному. Така собі Амелія Болоньос Сальвадору так болісно сприйняла поразку своєї команди, що дістала з шухляди револьвер і наклала на себе руки. Відносини між країнами уже були напруженими, тож загибель дівчини на фоні футбольного суперництва довело ситуацію до межі. Матч-відповідь Сальвадор виграв 3-0. Уболівальники спалювали прапори Гондурасу, врешті накинулися на команду-суперницю. У відповідь Гондурасом прокотилася хвиля нападів на сальвадорців. Уже за кілька днів почалася справжня війна. Вона забрала життя від 2 до 5 тисяч осіб. Все ще вважаєте, що футбол поза політикою? Тоді давайте подивимося це відео. De l'équipe d'Allemagne de l'Est a envahi un peu trop tôt la pelouse, vous le voulez à droite. Ha! C'est curieux parce que je suppose que c'est un supporter de l'Allemagne de l'Est, en tout cas les couleurs de son drapeau semblent le prouver, mais il danse à la matière, à la manière des soviétiques. Без контексту не зрозуміло. Це 1976 рік. Олімпійські ігри у Монреалі, Канада. На футбольному полі команди зі Східної Німеччини та Радянського Союзу. Кістяк останньої складають футболісти київського «Динамо». Чоловік на полі з синьо-жовтим прапором кричить «Свободу Україні!» і танцює гопака. Його звати Дмитро Мигаль, і він, звісно, канадець українського походження. З тюремної камери його, до речі, визволяв син Степана Бандери. Слава Україні! Героям слава! Українсько-російські футбольні війни почалися ще тоді, коли СРСР здавався вічно неділимим. Ще з 60-х років винятково принциповим стало суперництво київського «Динамо» з московським «Спартаком». Воно посилилося у 1976-му, коли попри бажання керівництва Радянського Союзу, київське «Динамо» переграло народну команду Росії і відправило її у першу лігу. Слава Україні! Героям слава! А у 1990-му динамівці вирішили подраконити москвичів і вийшли на матч проти них у синьо-жовтій формі. І перемогли. Перший м'яч Протасов забив з пенальті. А в кінці першого тайму отличний м'яч забив Юра. Похоже, що некрасивих м'ячей
он просто не умеет забивать. Посмотрите, как он обыгрывает трех защитников «Спартака». Але вперше заборонений в Радянському Союзі синьо-жовтий прапор з'явився на футболі трохи раніше. Його привезли з собою у Ленінград, тепер Санкт-Петербург, вболівальники харківського «Металіста». Ось фото. Іноді саме футбол стає приводом для війни за незалежність. 13 травня 1990-го у столиці Хорватії Загреб на стадіоні Максимір мав відбутися матч чемпіонату Югославії між місцевим «Динамо» та сербською «Червоною звездою». Але гри не сталося. Матч ненависті перетворився у побоїще фанів. Спецпризначенці підтримали сербів. Оного, що це догаджало у Максиміру, являмося у тренуцима, то все ж все дешава, але овді це ні єдан спортський доживляй. Не може одержати. Ова утакмиця се не сміє одіграти. Більшість футболістів сховалися у підтрибунних приміщеннях, але частина залишилася зі своїми фанатами. Наприклад, Звонімір Бобан став відомий тим, що у стрибку вдарив ногою спецпризначенця, який атакував іншого фаната. Заворушення на Максимірі продемонстрували. Хорвати готові битися за свою незалежність. Так врешті і сталося. Хорватія перемогла. Після розпаду СРСР його футбольним правонаступником чомусь стає Росія. На чемпіонат світу 94-го року поїхала збірна саме цієї країни, без додаткового відбору. Кумедно, але росіян у російській команді – одиниці, а чи не половина – українці. Сергій Онопко та Владислав Тернавський, Ілля Цимбалар та Юрій Нікіфоров, Сергій Юран і Олег Целенко вирішили заради чемпіонату світу змінити футбольне громадянство. Мовляв, яка різниця? Збірна зрадників вилетіла ще на першому етапі. Наверное, 15 минут остається до окончання матчу Росія-Швеція. Шведи виграють. У 1994-му «Динамо Київ» та «Спартак Москва» зустрілися уже як чемпіони незалежних України і Росії у найпрестижнішому турнірі Європи – Лізі чемпіонів. Київське «Динамо» приймає російського чемпіона «Московський Спартак». Олімпійський стадіон був заповнений вщерть, бо це не просто футбол. Забивають спочатку саме спартаківці. Раз. Значить, штабною – гол! Прекрасніший удар по воротам. Другий. Ну, надо забивати, ребята. Ну, это просто, как вы знаете, в анекдоті. Але після перерви «Динамо» не спинити. Ще удар, гол! Віктор Леоненко відігрує спочатку один гол, а потім і другий. Ай-яй-яй, гол! Опять Леоненко. А на останніх хвилинах ще юний Сергій Ребров забиває третій, переможний гол. І от гол! Ой-яй-яй! Річчо Леоненко і Ребров принесли нам з вами ось цю радість. 3-2, «Динамо Київ» добуло перемогу над московським «Спартаком» в першому матчі Ліги чемпіонів. «Динамо» і «Спартак» потім зустрічалися ще багато разів. І майже кожного разу сильнішим був клуб з України. Главний арбітр зустрічі Мартін Гансен фіксує перемогу київського «Динамо». Слава Україні! Героям слава! У 1998-му Росія пішла війною на Україну у межах відбіркового циклу до чемпіонату Європи. Перший матч у Києві. Дійсно, міліція підготовилася, ОМОН, так, дійсно, столкнутися не дають. Хоча ми, в принципі, от більшу частину, 2/3, приблизно, фанатів приїхали ради цього. Тому що неприємно. Ми йдемо, а вони нам от це показують. І от москалі, москалі, москалі. Неприємно. Чому міліція себе веде нормально, хоча з однієї сторони. А з іншої сторони, хохол підходить, ну, українець, підходить, покупає пиво, а ми не можемо. А чому? А ми що, не жаль? Шановні, давайте всі. На початку матчу звучать гімни країн. Щойно лунають перші акорди «Ще не вмерла Україна», як… Російські фанати знову опустили свої великодержавні задниці. А на полі українські футболісти були значно сильнішими. Загальний рахунок – всього лише 3-2 на користь України. Не надто відповідає тому, що відбувалося. Розривали росіян на полі буквально в клочья. Куча розіграної комбінації, масована атака
збірної України. Матч відповідь у Москві через рік був вирішальним. Росіянам потрібна була лише перемога. Україну влаштовувала навіть нічия. Напередодні матчу у Росії антиукраїнська істерія. Газета з промовистою назвою «Совєтський спорт» виходить з заголовком «Бей хохлов, спасай Росію». Я не вигадую, погляньте самі. Це, виявляється, був такий жарт, бо в одного з москалів, перепрошую, росіян, було прізвище Хохлов. Ну, та й слава Україні! Героям слава! На український гімн росіяни реагували ось так. Вони були впевнені у перевазі своєї збірної. Матч минав у непоступливій боротьбі. На 75-й хвилині росіянин Карпін зі штрафного забив гол. Б'є Валерій Карпін. Удар. Гол! Гол! Валерій Карпін! Валерій Карпін відкриває счет в сьогоднішньому матчі. Стає наш прем'єр-міністр Владимир Путін. Але Путін встав з колін ненадовго. Через 12 хвилин штрафний вже пробивають українці. До м'яча підходить Андрій Шевченко. А далі треба просто дивитися. Можна навіть з озвучкою російським коментатором. Філімонов! О, Боже мой! Да, ми ждали гол Шевченка. Надіялись на те, що його не буде, але що цей гол буде таким. Філімонов поймав м'яч і, по суті діла, влетів з ним в свої ворота. Ну, посмотрите, ніхто не мішав. Мішав тільки дощ. У 2014-му Росія підступно напала на Україну. З тих пір УЄФА намагається розводити наші клуби та збірні. Футбол же поза політикою. Слава Україні! Героям слава! Але повністю уникнути такої зустрічі неможливо. І хто зна, може наступна українсько-російська битва буде саме на футбольному полі. Сподобалося відео? Лайк і коментар. Напишіть, чи хочете ще футбольних історій. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі за тиждень.